Вчасне ім'я Мані або Абетка грошей. Книга про бізнес. Якщо книга дитяча, то, можливо, в цій книзі цікаві знання простою мовою. Для тих, хто цікавився. Знаннями про гроші, якщо в цій книзі мова про гроші. Дізнаємося про це, коли почитаємо. Одного дня сталося дещо неймовірно дивне. Я вирішила, побачивши номер телефону. В телевізійній рекламі замовити найновіші CD із записами пісень моєї улюбленої групи. Та тільки но хотіла набрати номер, як почула голос: Кіро, спершу подумай, чи справді можеш дозволити собі цей диск. Я злякано розвернулася по кімнаті, двері замкнені, я сама в кімнаті, тобто поряд жодної людини, та ще ясна річ Мані. Може, мені причулося? Я знову підняла слухавку, яку з переляку поклала. На місце, однак не встигла набрати номер, як знову почувся голос. Кіро, якщо купиш CD, то втратиш майже всі кишенькові гроші, виділені на цей місяць. Мані стояв перед мною, ледь схиливши на бік голову. Голос, здавалося, належав йому, але ж цього не може бути. Мене вкинуло спершу в гарячий, а потім в холодний піт. Собаки не вміють розмовляти навіть такі розумні, як мані, подумала я. Колись давно всі собаки трохи вміли говорити, але не так, як люди. Однак згодом цей талант у них майже пропав. Я ж його не втратив. Якось по телевізору я бачила верблюда, який умів розмовляти, але ж то було кіно, а тут не кіно, дійсність. Раптом мені спало на думку, що можливо усе це мені сниться. Я ущипнула себе за руку. Ой, боляче, отже, я не сплю. Мані не зводив із мене очей. Може, нарешті поспілкуємося, знову сказав голос. Чи ти й далі щипатимеш себе від дива? Не знаю, як це пояснити, але раптом те, що мані розмовляє, видалося мені цілком звичним і нормальним, наче ми вже роками ведемо балачки. Ось тільки розмовляв мані досить таки кумедно. Він зовсім не розтуляв писка. Ми, з собаки, можемо спілкуватися на значно вищому рівні, аніж люди. Щоб донести інформацію, ми просто посилаємо думки у мозок інших, пояснив мані. Тому я також знаю, про що ти думаєш. Ось тепер я по-справжньому злякалася. Хочеш сказати, що ти читаєш усі мої думки? Запитала я і швиденько пригадала, про що ж, власне, щойно думала. Мані урвав мої міркування. Звісно, я знаю, про що ти думаєш. Дві близькі істоти завжди можуть знати думки одна одної до певної, що правда межі. Тому я знаю, як сильно тебе засмучують фінансові проблеми батьків. А ще я бачу, що ти починаєш робити ті самі помилки, що й вони. Те... Чи вміє людина обходитися з грошима з'ясовується у дуже ранньому віці. Отож, треба було знайти 10 причин, чому я хочу стати заможною, а це не так легко, бо щоб здійснилася більшість моїх бажань надто багато грошей не треба. За три години я склала ось такий список: гірський велосипед з 18 -ма передачами. Я могла би накупити стільки музичних дисків, скільки б душа забажала. Я змогла би купити собі кросівки, до яких уже давно приглядалася. Я могла би довше вести телефонні розмови з моєю найліпшою товаришкою, котра мешкає за 200 кілометрів від мене. Улітку я могла би за навчальною програмою обміном поїхати до США. Це поліпшило би мої знання з англійської. Я могла би потішити своїх батьків, подарувати їм гроші й допомогти розквитатися з їхніми боргами, запросити родину на святкову вечерю до італійського ресторану, допомогти убогим дітям, яким живеться не так добре, як мені. Чорні модельні джинси, комп'ютер. Упоравшись зі списком, я подумала, що такі варто прагнути до заможності. Заможні люди можуть, без сумніву, купити усі перелічені речі та ще й зробити безліч цікавих справ. Скоро я довідаюся, як стати заможною. Телепатичне спілкування. Хто пам'ятає? В книзі Думай Багатій. Про це йшла мова. І тут зараз, хоч воно і приписано в такій дитячій манері, дивовижній, ніби щось нереальне чути голос того пса, котрий говорить з тобою, і не оставляючи рота, говорить, пес говорить. Тобто чуєш конкретні фрази, слова, сенс конкретний, про що говорить. Тож такий момент в моєму житті реально проявлявся. Я реально чула голоси і мову, конкретні сенси, про що говорять, підказують інші особистості, і звірі теж, і... тому що пес це вже звучить як особистість. Такий цікавий момент. Тож можемо підтвердити, хоча в цій історії звучить як казковий дивовижний момент, але в моєму житті проявлявся в реальному прояві. Цікавий досвід особистий. Тож продовжуємо читати. Три євро. Стиха приборматіла я. Так, так, три євро на подорож і три євро на ноутбук. Такими темпами ти далеко заїдеш. Мама захихотіла. Якщо на подорож треба 1500 євро, то вона заходилася лічити подумки, хоча лічба ніколи не належала до її талантів. 3 євро на місяць множимо на 12, буде 36 євро на рік. За 10 років назбираєш 360 євро. Отже, полетіти до Америки зможеш через 50 років. Нарешті. Поралася вона з важким завданням і зайшлася сміхом. Я б залюбки розтрощила свої касетки. Це ж треба було повестися на таку дурню. Звичайно, з тієї затії нічого не вийде. Я вирішила відразу після уроків розшукати мані і повідомити йому, що наша вигадка навіть вийденого яйця не варта. Чудова ідея. Бабусею до Америки. А чи справді ти хочеш тієї Америки і ноутбока? Звичайно, твердо сказала я. Мушу визнати, мене й саму здивувала власна впевненість. Візуалізація, касетки та альбом бажань певним чином переконали мене, що я таки цього хочу. Добре. Мані дуже прискіпливо глянув на мене. Це, власне кажучи, головне для тебе зараз не обов'язково знати, як сповняться твої бажання. Набагато важливіше саме бажання. Якщо воно не справжнє, то ти відступишся від нього за перших же труднощів. А тепер подумаємо, як тобі роздобути грошей і ще до того, як ти станеш бабусею. Згодом я розповім тобі надзвичайно цікаву історію про одного юнака на ім'я Дарил. У свої 17 років він уже був мільйонером, хоча нічим не відрізнявся з-поміж інших хлопчаків. Але спершу я повинен сказати тобі щось важливе. Заробляєш ти гроші чи ні, залежить насамперед не від самої лиш розумної ідеї і не тільки від того, якою доброю та хорошою ти є, а від твоєї самодовіри. Від самодовіри? приголомшена, повторила я услід за мані. Що тут спільного з зароблянням грошей? Пес статечно виструнчився аби продемонструвати, що йдеться про щось. Дуже вагоме. Самодовіра це те, чи довіряєш ти сама собі, чи віриш в себе. Якщо ж не віриш у власні сили, то нічого й братися до справи. А якщо не візьмешся до справи, то нічого й не досягнеш. Візьмеш чистого зошита або щоденника, і назвеш його журналом досягнень, нотуватимеш там усі свої вдалі справи. Записи слід робити регулярно не менше п'яти особистих досягнень щодня. Це можуть бути навіть щонайменші дрібнички. Можливо, спочатку буде нелегко. Ймовірно, ти запитуватимеш себе досягнення, це чи буде на річ, та сумнів треба вирішувати на користь досягнень ліпше переборщити з самодовірою, аніж відчувати її брак. Взяла старого зошита з хімії, вирвала кілька списаних сторінок і наклеїла на обкладинку нову картинку з написом Журнал досягнень. Написала нинішню дату, але що далі? Я тупо витрішилася на чистий аркуш. А вчора, яка справа мені вдалася вчора? довго нічого не спадало на думку. Хіба, може, виготовлення касеток бажань з іншого боку, я не мала впевненості, чи це досягнення, може, все-таки записати. І тут я згадала слова Мані. Спершу ти часто сумніватимешся. Варто записувати якийсь вчинок, як успіх чи ні, але завжди вирішуй на користь успіху. Отож я відкинула сумніви і почала писати. Я зладнала дві касетки бажань. Зробила їх, хоч і непевна була в результаті. Але якби не зробила, то нічого було б сподіватися якогось результату. До кожної касетки поклала по три євро. Завела альбом Бажань. Сьогодні почала робити нотатки в журналі досягнень. Поставила собі заробляти багато грошей, вирішила доводити справи до кінця. Багато довідалася про гроші та про те, як їх заробляти. Я перечитала список і шалено запишалася собою на землі. Без сумніву, небагато дітей, які цікавляться такими серйозними питаннями. Мені аж якось не по собі стало. Але, схоже, усі. Непересічні особистості трохи не від світу цього. По-перше, намагайся вирішувати проблеми інших, тоді неодмінно заробиш багато грошей. А по друге, завжди концентруйся лише на тому, що ти знаєш, можеш і маєш. То були дуже корисні підказки, бо ж існувало чимало речей, які не підсилу маленькому восьмирічному хлопчикові. Отож, Дарил полукав вулицями і міркував, які ж людські проблеми він зумів би зі своїми можливостями вирішити. Гроші потоком текли до його кишень. Дарелом зацікавився один видавець і переконав його видати книжку з назвою 250 порад, як дітям навчитися заробляти гроші. Книжка мала шалений успіх, а Дарил у свої 12 років утішався славою. Він став відкриттям на телебаченні. Його запрошували до участі в численних дитячих шоу. Усі визнавали, що він дуже невимушено поводився перед камерою. 15-річним підлітком Дарил оживів власну телепрограму. Тепер він і справді заробляв шалені гроші на телебаченні та на рекламі. Коли йому виповнилося 17, Дарел уже володів мільйонами доларів. Мані завершив свою розповідь з запитанням Як гадаєш, що стало вирішальним для його успіху? Нараз я відчула несамовиту впевненість, що якось таки зумію знайти спосіб, як заробити багато грошей. Пан Гольштерн дуже відрізнявся від усіх тих людей, яких я знала. Я почула голос Мані. Я радий, що ви з паном Гольштерном знайшли порозуміння. Він чудова людина, я багато від нього навчився. Я була вражена, то й мані колись доводилося вчитись. Ну, звісно ж, мудрецями не народжуються. Більше жодних зайвих балачок вів далі мані. Як захочеш довідатися щось іще, запитаєш мого пана. Я не мала жодного бажання розмовляти про гроші. Стільки цікавого трапилося. А ще мені кортіло скористатися нагодою і випитати Мані про його уміння розмовляти. Проте голос Мані прозвучав дуже категорично: подбаймо про те, щоб у твоїх батьків поменшало фінансових проблем, але спершу повторимо пройдений матеріал як просуваються справи з альбомом бажань. Я почервоніла. Уже завела, почала я. Мені бракує відповідних картинок ноутбука та краєвидів Сан-Франциско для альбому. І для касеток також я цілком про них забула. Мані докірливо зиркнув на мене і невблаганно продовжував допитуватися. Займалася візуалізацією, а що з журналом досягнень робила учора записи. Учора я мала інші клопоти, прибормотіла я, боялася тебе втратити і не могла ні на чому іншому зосередитися. Розумію, кивнув мані. Та саме такої помилки допускаються багато людей, яким бракує грошей. Вони мають стільки нагальних справ, що їм ніколи подбати про важливі речі. Не розумію, обрилася я, що може бути важливішого за спробу зберегти тебе? Я вже сказав, що розумію тебе. Нетерпелися мані. Мене цікавить інше що ти робила до появи своєї тітоньки, яку відмовку знайдеш цього разу? Сяяла від щастя, що зможу заробляти купу грошей, вигулюючи Наполеона», – буркнула я. Мані серйозно глянув на мене. Мушу дати тобі три дуже важливі поради. По-перше, ти повинна дотримуватися виконання своїх рішень, навіть якщо на твоєму шляху постають перешкоди. За сприятливих умов і дурень впорається з поставленими завданнями. Характер проявляється тоді, коли виникають справжні проблеми. Лише одиниці здатні на це. А деякі люди, які заробили особливо багато грошей власною працею, зуміли навіть досягти найвизначніших успіхів. У найскрутніші моменти свого життя. Я замислилася, десь я вже таки чула, хто мені казав. Та звісно хто Марсель. Згадалася його загадкова друга порада. Кожен зуміє заробляти гроші, коли все йде гладко. А ось коли трапляються перепони, тоді й виявляється, хто цього гідний, а хто ні. Мані схвально кивнув. Проблеми будуть завжди, та незважаючи на них, треба щоденно робити справи, важливі для твого майбуття. Це не займає десяти хвилин, однак саме вони визначальні для тебе. Більшість людей застрягають там, де почали, тільки тому, що не скористалися своїми десятьма хвилинами і завжди сподівалися на зміну життєвих обставин, не помічаючи, що змінюватися треба насамперед їм самим. Трохи помовчавши, Лабрадор повів далі. Ці 10 хвилин необхідні для того, щоб змінити тебе. Тож раджу тобі уречисто заприсягтися, що віднині ретельно вестимеш записи в журналі досягнень і вимальовуватимеш в уяві картини свого майбутнього життя, незважаючи ні на що кожного дня. Я піднесла праву руку для присяги. Щодня занотовуватиму свої успіхи і займуся візуалізацією. Присягаю! По-друге, неблагано почав Мані. ти виконуватимеш усі ці зобов'язання, навіть якщо на обрії не з'являтиметься жодних проблем. Я здивовано глянула на свого собаку, що він мав на увазі. Одержавши роботу з Наполеоном, ти перебувала на такому радісному піднесенні, що навіть не згадала про інші свої обов'язки. Бачиш? У повсякденному житті знайдеться тисячі речей, які можуть нас відволікти. Тому слід визначити для себе певний час, коли ти виконуватимеш те, у чому щойно заприсягнулася, запропонував Мані. Я задумалася. Усе не так просто. Увечері я надто втомлена упродовж дня треба вирішувати купу справ. Залишається хіба ранок, але тоді доведеться раніше вставати. Не забувай, лише 10 хвилин має знову прочитав мої думки. Я згодилася з ним, однак добре розуміла, як непросто це буде зробити. Я вирішила щоранку вставати на 10 хвилин раніше, скоренько омитися, щоб очі не залипалися, і взятися до записів у журналі. І це ще не все. Знову почувся суворий голос Мані. Знаю, чому ти так і не знайшла картинок для альбому й касеток бажань, і тут же сам собі відповів. Бо не дотрималася 72-годинного правила. 72 годинного правила, перепитала я. Усе просто пояснив мані. Запланувавши якусь справу, ти повинна залагодити її упродовж 72 годин. Якщо ж не дотримаєшся цього терміну, то скоріш за все ніколи так і не доведеш до кінця. Я знову поринула в задуму. Невже в словах Мані дійсно є частка істини? У своєму житті я започаткувала не одну справу, яку не доводила до логічного завершення. З іншого ж боку, не одне було зроблено. Цілком можливо, Мані має рацію. А що він, власне кажучи, завжди мав рацію? Я вирішила прислухатися до його поради і заприсяглася виконувати усе заплановане упродовж 72 годин. Більшість людей вважають роботу чимось неприємним. І обтяжливим, пояснив він. Успіху ж можна досягнути лише тоді, коли займаєшся улюбленою справою. З мого запитального виразу обличчя пан Ганенкамп здогадався, що я не зовсім зрозуміла його слова. Моя мама завжди каже, спершу справа, потім забава, а ваші слова якось зовсім не в'яжуться з її словами. А ти знаєш когось, хто заробляє гроші улюбленою справою, поцікавився дідуньо. Мені відразу спав на думку Марсель. Він любив кататися на велосипеді і заснував власний булочний сервіс. Я розповіла панові Ганенкампові про свого двоюрідного брата. Той схвально кивнув. Добрий приклад! Гадаю, хлопець далеко піде. При нагоді я розповім тобі дещо зі свого життя. Я завжди робив тільки те, що любив і завжди багато заробляв. Я з цікавістю розглядала старого чоловіка. Здавалося, з його обличчя можна читати, наче з книги пригод. Він і справді, мабуть, багато чого зазнав і прожив надзвичайне життя. Настав час прощатися, бо мама вже чекала з вечерею моєю улюбленою стравою, макаронною запіканкою. А на десерт мав бути шоколадний пудинг. До того ж, я почувалася трохи, ніби не в своїй тарільці. Воно й не дивно, якщо зважити, скільки враження отримала за такий короткий час. В одному я не мала жодних сумнівів, хто цікавиться зароблянням грошей, живе яскраво і зустрічає на своєму шляху цікавих людей. Попоївши, я швиденько приготувала домашнє завдання і подалася з мані до лісу, до нашого сховку. Мені страшенно кортіло довідатись, як допомогти батькам. Існувала і ще одна проблема. Я, по суті, нічогісненько не знала про їхнє фінансове становище, принаймні нічого конкретного, лише те, що в них серйозні проблеми. Батьки часто говорили, що виплати за позиками непомірно високі, і їм ледве вистачає грошей на повернення кредиту. Мані я розповіла все, що знала. Мій колишній господар пан Гельштерн має фірму, яка надає консультації про те, як ліпше розпоряджатися коштами. Прибравши поважного вигляду, повідомив Лабрадор. Пан Гельштерн особисто консультує лише дуже багатих клієнтів, зате його співробітники працюють з багатьма бідолахами, які потрапили у фінансову скруту. Мені не заборонялося швендяти кімнатами, тож я часто прислухався до розмов. Люди з боргами повинні скористатися чотирма важливими підказками. Це дуже просто. Мані перевів дух. Ось вони, по-перше, слід пошматувати свої кредитні картки. Як це? вражено запитала я. Бо за кредитними картками доведеться платити набагато більше, ніж повертаючи готівкою, пояснив Мані. Я вирішила позаписувати підказки мані, бо не була певна, чи все правильно запам'ятаю. Друга підказка звучатиме дещо дивно для вух дорослих. Треба по можливості якнайменше виплачувати за своїми кредитами. Дорослі називаються внесками. Що більші внески, то менше грошей залишається на прожиття. Чому ж мої батьки платять такі великі внески? Здивувалася я. Бо Мані, вгадав, мої батьки постійно нарікали, як багато їм доводиться виплачувати щомісяця. Бо сподіваються заощадити на відсотках, відповів Мані. Скажімо, ти взяла кредит на 5 тисяч євро. Самі лише відсотки ставитимуть 300 євро на рік. До того ж, щороку треба ще сплачувати певну частку позиченої суми. Це називається погашенням боргу. Одне відсоткове погашення означає, що необхідно щороку заплатити один відсоток від 5 тисяч євро, тобто 50 євро. Отож, внесок становить 350 євро 300 євро відсотки і 50 євро власне погашення. Але тільки на виплатиш кредит, відсотки сплачувати, ясна річ, вже не треба буде. Хм, цілком логічно, що хочеться якнайшвидше повернути 5 тисяч за таких умов. Відсотки більші, ніж саме повернення коштів, подумала я. На перший погляд воно й справді так погодився з моїми думками Мані. Хто обирає одновідсоткове погашення кредиту, той зрештою виплачує відсотки утричі більше за суму позики. Щоб зуміти, швидко повернути 5 тисяч євро позики. Треба, звісно, сплатити більші річні внески. Чимало людей погоджують з банком такі відсотки високі виплати. На які лише здатний родинний бюджет, тому поточних грошей завжди обмаль. Переважно позичальники недоцінюють дорожнечу життя. коли нагально потрібне нове авто або ж ламається щось удома, вони беруть новий кредит, аби залатати дірки. Маєш на увазі, що беручи новий кредит, вони продовжують виплачувати ще й старий, здивувалася я. Саме так. Мані відверто тішився, як швидко я вчуся. Що ж тепер робити моїм батькам? Мене вони навряд чи послухають, зітхнула я. Можливо, тобі вдасться навести їх на думку, порадитися з паном Гольштерном. Він залюбки не дасть їм консультацію. Але спершу їм треба навчитися обходитися з тими грішми, які вони мають на цей момент. Інакше з більшими заробітками вони наживуть і більші проблеми. Видатки мають здатність рости разом із прибутками. Ми також навчимося розподіляти наші кошти. Про це ще поговоримо згодом. Після пояснень мані мені наче прияснилося в голові. Мані терпляче чекав, доки я писала, а потім перейшов до третьої підказки. Йдеться про кредити у сфері споживання. Це кредити, які не стосуються нерухомості, їх беруть, скажімо, для купівлі нового авто, меблів, телевізора чи просто для прожитку. Таким людям слід дотримуватися правила 50 на 50. А саме, з вільних коштів, які не йдуть на повсякденні потреби, половину заощаджувати, а з іншої половини віддавати. Позики. Моя бабуся завжди каже, що борги треба повертати якнайшвидше, згадала я. У такому випадку не залишиться жодного цента у тих вільних коштів. І чого ти досягнеш, повернувши заразом геть усі борги, поцікавився мані. Батьки кажуть, що тоді їм спав би велетенський камінь з пліч. Спробувала я їх виправдати. Це вони так думають, повчальним тоном сказав Мані. Насправді ж після сплати боргів у них залишиться нуль. А нуль це ніщо, це не та мета, до якої варто прагнути. Поїхати до Америки, купити ноутбук ось справжня мета. Терпляче пояснював Мані або ж просто заощадження певної суми не для пустого витрачення. Навіщо заощаджувати гроші, якщо їх не витрачати? Слова мані ошелешили мене. Своїм батькам варто почати заощаджувати, не чекаючи повної виплати кредитів. Негайно, тільки так вони зможуть здійснити свої бажання, не вдаючись до чергового кредитування і без докорів сумління насолоджуватись новими придбаннями. Хочеш сказати, що їм теж уже час закладати касетки бажань? усміхнулась я. Отож, я заготувала. 50% усіх наявних вільних коштів заощадити, а інших 50% відкласти для сплати заборгованості. Кредитів на купівлю товарів повсякденного вжитку ліпше не брати зовсім. І остання підказка озвався Мані. Очі у нього весело блистіли. Тому хто назбирав. Боргів варто приклеїти всередині гаманця записку, а чи дійсно це було аж так необхідно. Згодом перед касою у крамниці вона послужить застереженням від марних витрат. Це годиться для тих, хто не має такого пса, як у мене, засміялась я. Мані радісно заметляв хвостом і лизнув мене в обличчя. Я на віддяку погладила його поза грибку, а тоді занотувала останню четверту підказку. А чи дійсно це було аж так необхідно? Мані якось сказав, мовляв, він має блискучу ідею, що мені робити з грішми. Отож, я тим часом старанно заховала їх серед старих шкільних зошитів. Я ще під час нашої першої зустрічі подумав, як добре ти вмієш знаходити спільну мову з тваринами. Задоволено кивнув головою чоловік, можеш собою пишатися. Завтра вранці я запишу це до свого журналу досягнень, бовкнула я. Пан Гольштерн вражено звів на мене очі. Ти ведеш журнал досягнень? Як тобі спало таки на думку? поцікавився він. Я густо почервоніла. Як я могла йому пояснити? Я ж не мала права виліпати мані таємницю про його вміння розмовляти і про те, чого він мене навчив. Про це не обов'язково говорити, запевнив він. Я також маю таємниці, тому розумію своїх співрозмовників. Я ось запитую себе, чим ти відрізняєшся від більшості інших дітей. Можеш мені сказати? Я на мить задумалася. До появи мані у нас навряд чи я зуміла би відповісти. Тоді я була цілком нормальною, але тепер багато чого змінилося. У мене інакші інтереси. Я хотіла би заробити багато грошей, щоб поїхати до Каліфорнії і купити собі ноутбука, пояснила я. А ще розповіла про список з десяти найзаповітніших мрій: касетки та альбом бажань про те, скільки грошей заробила першого тижня за догляд Наполеона, не забула про фінансові проблеми своїх батьків та про Марселя. Коли я закінчила розповідь, щиро похвалив. Мене дуже тішить те, що ти розказала, Кіро. Немає сумніву, ти досягнеш поставленої мети. Іноді буває легше досягнути божевільної мети, аніж нормальної. Ставлячи перед собою велику мету, треба, звісно, докласти їй набагато більше зусиль. Моя мета поїздка до сан франциско Уже наступного року. Це витрати, а не заощадження. І воно добре, бо ж саме на це призначався твій заробіток. Та щоб стати заможною людиною, треба ще й відкладати гроші. Тобто ти повинна мати заощадження, які ніколи не витрачатимеш. Навіщо ж гроші, якщо їх не витрачати? Здивувалася я. Щоб жити за них, відповів пан Гольштерн. Розкажу тобі з цього приводу одну історію. Мораль казочки така: не вбивай курку, яка несе тобі золоті яйця. Я поясню тобі сенс цієї байки. Твої гроші це курка. Вкладаючи гроші, ти одержуєш відсотки, а відсотки це золоті яйця. Я не була цілком певна, чи все правильно зрозуміла. Більшість людей, вівдалі, чоловік, не мають такої курки від народження, тобто не мають стільки грошей, щоб жити на відсотки. Але щоб жити на відсотки, треба мати дуже, дуже багато грошей. Задумливо урвала я пояснення пана Гольштерна. Але якщо я почну заощаджувати на свою курку, моя поїздка до Каліфорнії відкладеться на довгий час. А це вже тобі вирішувати, кивнув чоловік, не витримавши. Ти можеш взяти гроші і витратити їх на щось, щойно назбиравши 1500 євро, можеш полетіти до Каліфорнії, але тоді ти вб'єш свою маленьку курочку. Однак ти можеш обрати інший шлях. Частину грошей постійно відкладати і одного дня матимеш стільки, аби щороку літати до Каліфорнії на самі лише відсотки. Слова пана Гольштерна звучали переконливо. Мені дуже кортіло полетіти наступного літа до Америки, та й від золотої курочки я б не відмовилася. А чи можливо й у подорож податися і курочку запопасти? Мені дуже важко розірватися між куркою і своїми мріями, зітхнула я. А розриватися і не треба, усміхнувся пан Гольштерн. Скажімо, ти заробляєш 5 євро. Можеш розділити ці гроші більшу частку кладеш у банк, ще одну часточку кладеш до касеток бажань, а решту витрачаєш. Так, це і справді було розв'язком проблеми. Я відразу ж почала прикидати. Подумки, як би то ліпше розподілити 5 євро? Справа, однак, виявилася не такою вже й простою. Як їх ліпше поділити? запитала я. Це цілком залежить від твоїх намірів. Зразу ж відповів пан Гольштерн: якщо ти постійно відкладатимеш лише 10% на курку, неодмінно станеш заможною. Якщо ж плануєш по-справжньому розбагатіти, варто відкладати більше. Я вирішила, як розподілятиму свої гроші, впевнено сказала я. Відкладатиму на курку 50%, 40% кластимо до касеток бажань, а 10% витрачатиму. Пан Гольштерн запишався мною. Я була надзвичайно задоволена власним рішенням. Не розуміла хіба одного. Якщо, аби стати заможним, достатньо лише 10%, то чому стільки людей мають фінансові проблеми. Бо вони ніколи не думали про них у такий спосіб, як ми з тобою, пояснив пан Гольштерн. Починати вчитися цього найліпше у дуже юному віці. З часом такий спосіб мислення стане цілком природною звичкою. Від самого початку слід спрямувати свої помисли у правильне русло. О! Ви інвестуєте в акції. Зауважив він зі знанням справи. Ти на цьому розумієшся? Ні, але мій тато має справу з акціями, то я трохи нахапався. Він постійно каже, що ніде не заробиш стільки, як на оборудках з акціями. Як на мене, це надто складно і потребує багато праці, відповів Марсель. Твоя правда це не цілком просто забирай годину, а то й дві щодня. Цю справу треба любити, усміхнулася пані козир. До роботи можна й інших людей залучити, тоді все піде так легко, що й дитя дасть собі раду, і прибутки попливуть до кишені. Марсель миттю зацікавився. Звучить заманливо. А як це робити? Охоче поясню. Це ще прикольніше, ніж я собі уявляв, захоплено вигукнув Марсель. Ясно, мов білий день, якщо я витрачатиму все зароблене, то ніколи не матиму диво курки. А без курки доведеться вічно гарувати, щоб роздобути грошей. З куркою ж гроші самі працюватимуть на мене. Добре сказано, похвалила я. У пана Гольштерна все саме так і відбувається. Його гроші працюють на нього. Ось сам подумай, скільки вже часу він не може працювати після нещасного випадку. Однак спроможний оплачувати свої рахунки без відчутних втрат. Мій тато ж навпаки, весь час каже, що два місяці без роботи доведуть його фінанси до катастрофи, маючи на увазі, що в такому випадку доведеться продавати будинок. Ясна річ, засміявся Марсель. Панові Гольштернові ведеться так добре, бо має велику. Годовану курку, а у твого тата навіть крихідного горобчика немає. Співробітницю звали пані Гайнен. Потім довелося пояснювати, навіщо я відкриваю рахунок для своєї курки і ще раз розповідати історію про курку та золоті яйця. Я вже знала її на пам'ять. Пані Гайнен була в захопленні. Це найчудовіша ідея, яку я коли небудь чула, про те, як навчити дітей поводженню з грішми. Хоча дама замислилася на мить. Ця історія повчальна і для дорослих. У кожному разі я допомагатиму тобі, чим тільки зможу. Вона запропонувала мені безкоштовне обслуговування рахунку, тобто, за всі маніпуляції банку з моїм рахунком не треба платити. Ліпший не придумаєш. Я була вражена, як легко відкрити рахунок. Потім я урочисто витягнула з кишені 37 марок і прирахувала їх на свій новий рахунок. Подумки проказала чарівне заклинання, яке сама ж і вигадала рости, курочко, рости. То була захоплива пригода. Ми попрощалися і вирішили додому. Я думала, як добре, що я вишукала собі таку милу порадницю у банку. Мені завжди буде приємно приходити до неї. Ми квапилися додому. Навіщо вона зберігає таке багатство тут, у льоху? дивувалася я. Усі багатії так роблять, повчальним тоном сказав Марсель. Можу закластися, що пані козир має набагато більше грошей, які вона десь вкладає. А це, мабуть, лише запас на чорний день. Щось забагато коштовностей, як на чорний день, засумнівалась я. Достатньо, щоб грати на біржі, наполягав на своєму Марсель. Згадай, знаменитого качура Скруджа Макдака його улюбленим заняттям було купатися в грошах. Відразу на думку прийшли численні прочитані комікси. А ще як мама наказувала мити руки після того, як я брала гроші до рук. Мені здається, що багачі не сприймають гроші як щось брудне, міркувала я вголос. Марсель погодився зі мною. Я теж гадаю, що пані кузир невимовно пишається собою, заглядаючи час від часу до своєї скрині. Я би неодмінно пишався. Я захихотіла, уявивши, як стара жінка сходить до льоху, відчиняє скрині і замиловано перебирає руками золоті злитки та гроші. Мені теж було би приємно начищати до близько монети із золота», – подумала я. Цікаві сторінки перші дивовижні, можливо, хтось вже знає про такі цікаві закони, реалізації конкретних мрій, бажань в моєму житті проявлялися ці знання. Можливо, можливо, багато разів. Можливо, й не усвідомлюючи, що вони реалізовувалися конкретно тому, що я попередньо щось собі уявляла, про щось думала, кудись стрімко рухалася, для чогось збирала гроші. В моєму житті реалізовувалися такі моменти, що я конкретно для чогось збирала гроші, хоч це видавалося таким нелегким, важкуватим. А були моменти, коли легко, а були моменти, коли я відчувала, що якась вища сила, вже знаючи, що я збираюсь для чогось кошти, збираюсь, і що в мене є конкретні схованки, де я збираю для чогось гроші. Якась вища сила, ніби бачить, що я там щось збираю і знає для чогось. І сприяє реалізації цього, що в мене швидше накопичувались гроші, і я могла тоді вчасно реалізувати бажане. Був такий момент цікавий в моєму житті, коли я збирала гроші, і мені треба було ще трішечки, ще трішечки не збирати. І я прийшла, пам'ятаю, в магазин, і виявляється, що в магазині вже залишилося тих товарів. Парочку зразків. І я така думаю, я ж не встигну назбирати, зараз хтось купи. <хи> І тоді я включала механізм, котрий вивчали в попередніх книгах з назвою Діяти банк». Тобто я з іншої частки своїх грошей трішки додавала в ту схованку, щоб купити конкретну ту річ. А тоді після того реалізовувала момент такої компенсації, клала туди, звідки брала гроші і виявлявся, реалізовувався такий момент, що я змогла реалізувати бажане, що я встигла купити конкретну річ, при цьому назбирала кошти і ще й компенсувалася, тобто зберігла ті кошти, котрі приходили. Такий цікавий момент. У кожному разі мені здавалося, що все почалося з моїх касеток бажань. Якби не вони, нічого й би не трапилося, я б не шукала роботи, не познайомилася б з ганенкампами та пані козир, які мене порекомендували господарі Наполеона, не доглядала би заб'янкою. Такий мав, вочевидь, рацію наш вчитель історії, який постійно повторював: Щастя, якщо добре придивитися. Не що інше, як кропітка підготовка і наполеглива праця. На кілька днів ми з Монікою стали героями школи. Нас навіть прийшов фотографувати фотокореспондент місцевої газети, а наступного дня на її шпальках з'явився репортаж, у якому детально описувалося, як мужньо ми повелися. То й справді була шалена пригода, було чим пишатися. А ще я зробила цікавий висновок, що все моє життя соцільна пригода, і таке життя мені дуже подобалося. Я зауважила, що відколи мене зацікавили гроші, багато чого змінилося, життя стало цікавішим. Я побачила людей під іншим кутом зору. А скільки було цікавих розмов з дорослими, я багато навчилася, і ці знання дуже відрізнялися від шкільних, захоплювали мене, бо я знала, що вони мені знадобляться. Навчатися того, як заробити грошей на поїздку до Америки, було набагато цікавіше, аніж зубрити на уроках історії сухі факти про війни шведського короля Карла Великого. Значно поліпшилися мої оцінки з деяких предметів, я з величезним задоволенням вивчала, скажімо, англійську мову, вона ж бо скоро стане мені в пригоді. Я міркувала про такі речі, які колись були мені цілком байдужими. Найважливіше я почувалася причудово. Несподівано відчула, що йшлося тут не лише про гроші і навіть не про гроші першою чергою, а про те, що кожен день неодмінно обіцяв бути цікавим. Про нове і незвідане досі. Я часто задумувалася, а тепер про це багато речей пізнавала за допомогою свого журналу досягнень, я вже давно не записувала тільки власні успіхи, але й описувала шляхи досягнення їх. Так, скажімо, з'ясувалося, що я мужня дівчинка і страх мені не завада. Пан Ганенкамп якось пояснив мені, що не буває мужності без страху. Мужній той, хто знав страх, але зумів подолати його, щоб простувати далі. Пан Гольштерн подарував мені чек на 2065 євро. Я все ще відчувала незручність, одержуючи гроші за догляд мані, бо ж любила Лабрадора понад усе. Але пан Гольштерн пояснив мені саме те, що ти так віддано і без сподівання на винагороду доглядала його, робить твою роботу такою дорогою. У тому, як заробляти гроші, наша доня таки трохи тямить. Просто їй пощастило, буркотів тато. А мій вчитель історії завжди каже щастя, якщо добре придивитися не що інше, як кропітка підготовка і наполеглива праця, відрізала я. Один підприємець, якого я забезпечую товаром, якось казав мені щось про щастя. Як же то було? Ага, один раз щастить лише дурневі, Мудрому ж таланить часто, тоді я не второпав, який стосунок має щастя до мудрості. А тепер бачу, в чому сенс. Якщо щастя є результатом кропіткої підготовки і наполегливої праці, то що більше я працюватиму, то й більше мені поталанить. Те, скільки ми заробляємо, залежить від нашої самодовіри, спробувала пояснити я. А ще від того, на чому ми концентруємося, на тому, що нам під силу зробити, чи на тому, чого ніколи не уднемо. Без журналу досягнень я б ніколи не повірила у свої здібності і не заробила би ані квехінга. Тато стиха кивнув сам з собі. Мене б не здивувало, якби він із собі завів журнал досягнень, але тато нізащо би до цього не признався. Я відчула, що тато вже готовий до сприйняття моєї ідеї. Але говорити про гроші не виховано, процитувала мама один із тих безглуздих постулатів, якими її нашпигували ще в дитинстві. Я відчувала себе впевненіше. Цікаві сторінки, можливо, хтось побачив себе в цьому сюжеті, в цьому моменті про батьків. Я трішки поспостерігала конкретні прояви в моєму житті, дійсно відчула близькість. Тому що щось є таке схоже з моїм життям, конкретні моменти, схожі, такі цікаві прояви, в глибині, душі. Продовжуємо читати, рухатися сторінках цієї книги.